Кам'янець, Нітішин, Дунаївці, Славута приїхала до нас, Красилів до нас приєднався. Тобто кікбоксу набирає ходу, йдемо в олімпійську сім'ю. Якщо переборює свій страх і готовий їхати на наступні, то зробити шаг вперед, от, тоді вже їдуть і на більш такі, як чемпіонат Хмельницького області. На той, як то кажуть, здаються такі соревнування, щоб діти відкривали перед собою якісь двері, якісь цілі ставили, от, щоб у них більш мислі були вже в правильному руслі, а не по дворах бігати.